Християни вірять, оскільки смерть у людській природі переможена воскресінням Христовим, то в час, визначений Богом, воскреснуть усі померлі, починаючи від Адама. Бо як через гріх одного смерть увійшла у весь людський рід, так і через воскресіння одного, другого Адама, Ісуса Христа, воскреснуть усі померлі. Цього року вперше благодатний вогонь з Єрусалима прибув до кафедрального собору Касперівської ікони Божої Матері до опівночі завдяки участі очільників обласної та міської влади, депутатів. Взяв сьогодні також благодатний вогонь і наш український народ, і наша влада сьогодні привезла вже і принесла до нашого храму. І всі ми радіємо з нагоди цього свята, що благодатний вогонь прийшов і до нашого храму, і до всіх храмів України. Радіємо і веселімося. Ми дякуємо нашій владі, обласній, міській, за те, що потурбувалися і принесли цей благодатний вогонь разом із народними депутатами. Тому і ми висловлюємо їм велику вдяку, подячність за привезення цього вогню. Хай всемилостивий Господь поблагословить їх, всіх нас, з нагоди сьогодні великого і радісного свята Воскресіння Господнього. Нехай благодать Божа буде завжди з нами, нехай благодатний вогонь сходить кожний раз, але ми мусимо знати, що прийде колись рік, коли благодатний вогонь не зійде. Це буде останній рік у цьому світі. Нас вітає губернатор. Хоче сказати слово, як він доставив нам благодатний вогонь. Як він давав свої зусилля, наснагу, щоб його привезли. Захотів, щоб наш Миколаїв всі разом зустрічали цей благодатний вогонь. Ми всі сьогодні мали зійтися на площу соборну, разом всі храми міста. Це, уявіть собі, яка була гарна краса. Храмів немало у нас по всьому місту. Всі ми мали з'їхатися. Краса. Любімо один одного. Прощаємо, можливо, один одному, якщо щось маємо. Ми як бачимо, що не захотіли всі. І ми кожен про себе у кожному храмі. На Воскресіння закликає нас до перемоги добра над злом. Що може бути кращого, сильнішого, коли добро перемагає? Але для цього треба і нам трохи зусилля прикладати, хотіння, вміти. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Того року, як ніколи, на хресному ході ми вже маємо благодатний вогонь. Ще такого не було, щоб ви не йшли зараз в 12 годині на хресний хід і був вогонь. Ще не було. А цього року є, бо постарався губернатор з меріями всіма разом. До Києва, з Києва взяли літак, привезли до Херсону, з Херсону до нас. Ми дійсно зустріли нашого брата Тараса, який привіз цей вогонь. Але ми в цьому році попрацюємо таким чином, щоб ми вже не їхали до Херсона, а зустрічали літаки в нашому рідному місті. Це ми це зробили. От. І хочу сказати, що дійсно я хотів об'єднати, і була влучна ваша пропозиція, шановний Володимире, стосовно того, щоб ми зробили це на площі. От. Але ви ж бачили, що Я тому і не пішов за вами сюди. Я пустив його одного. В Святій Книзі сказано, що було слово, і слово було істина. Слово було Богу. Владика, да, був владика, і владика був один. Але там було ще сказано, що тільки слуга прийде до вічного, тільки слуга прийде до Бога. Тому будь-яка людина, яка забуває про те, що він повинен бути перш за все слугою, і представником Богою всім. Це такі речі, вони вже, мабуть, зайві. Але сьогодні таке свято, що воно дійсно об'єднує нас.
я хочу попросити вас, я хочу попросити всіх, хто приходить до вас, молитись за Україну, молитись за наш мир, молитись за наші серця, молитись за нашу віру, за нашу любов, молитись за нашу допомогу один одному, молитись, щоб ми змогли пройти цей непростий, але дуже корисний шлях, який надасть нам можливість не просто створити, а відтворити це чудо, чи це чудо Воскресіння. Тому що, ви бачите, сьогодні, завдяки президенту, воскресла сьогодні наша армія. Ви подивися інше питання, яке воскресають, але я хочу дуже сильно і прошу сильно цього, щоб воскресала ще душа людська, бо вона сьогодні не розуміє, що відбувається в житті. Вона з'єднає в цьому тлені світливому, і вона не розуміє, що буде завтра. Вона живе сьогоднішнім днем, вона не будує своє життя. Тому я дуже прошу разом сьогодні все ж таки помолитися за мир, помолитися за те, що залишиться після нас, в наших спогадах, в наших днів. Я вам дуже вдячний, що ви підтримуєте влада разом із церквою. Сінкевича, де ви залишаєте тут? Ну скажи, будь ласка. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Боже здоров'я, миру, благодаті Україні, Миколаєву, кожному з нас. Ну, Сінкевич, Саша, ну. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Роз'їхався по цілому світі. Хто має, напевно, антени чи тарілки, то бачили. Половина третьої приблизно зайшов благодатний огонь. Храм був повний людей, ця вулиця. Уявіть собі храм. Храм там не малий Єрусалим. І кожна людина у храмі має два пучка по 33 свічки. А там я не знаю, скільки сотень людей. Там не одна сотня. Ви уявляєте, що яка температура у храмі з'явилася? Це вогонь приблизно 15-20 хвилин не опалює, не пече, не можна вмиватися. Тому і називається він благодатний, що Господь дав нам. Це велике свято, як для мене, так і для всіх вірян світу. Свято Воскресіння Господнього. Сьогодні в Єрусалимі зійшов вогонь благодатний. І цей вогонь благодатний зараз розходиться по всьому світу, всі церква. І я також маю нагоду зараз отримати від губернатора, від народного депутата Тараса Кременя, який, власне, доставив до Миколаївщини благодатний вогонь. І я маю таку честь і місію зараз передати цей вогонь в Вітовський район, в 4 села – це Воскресенське, Калинівка, Пересадівка і Михайло Ларіна. Щоб кожен вірянин, кожна людина, кожен громадянин нашої України зміг доставити цю часточку світла Господнього до себе додому, щоб ознаменувати свою оселю і щоб був мир в наших сім'ях, в нашій країні. Отже, на хресний хід опівночі навколо кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері віруючі вперше вийшли вже з благодатним вогнем.
До Воскресіння Христового світ не знав цієї радості. Смерть чорною тінню висіла над людьми і над усіма їхніми діяннями. Воскресіння Христове утверджує в нас надію на вічне життя. Христос, Христос, Христос!
Христос воскрес, давши людям спасіння, своєю жертвою врятувавши від гріхів. Він в собі поєднав Адамову природу, і тепер через нього всі люди можуть спастися. Принаймні, ну так стверджує православна церква. Для мене цей день завжди це день, коли я перевіряю, що в мене відбулося за цей рік, і чи насправді я очистився, чи рухаюсь до цього. Тому для мене це день дуже важливий і святковий. Усі православні, усі віруючі люди, вони радіють тому, що Христос воскрес. Це світле свято, яке для кожного означає щось своє. Я вважаю, що для мене особисто воно означає і весну на повну ходу, і воскресіння Христа, і нарешті якийсь мир, може, в нашій країні.
воскрес! Свято Велике! Дорогі у Христі, браття і сестри, весь наш український народ святкує велике і радісне свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Немає в світі більшої радості, немає в Церкві Христовій більшого свята, ніж радість воскреслого Ісуса. До цієї радості кличуть нас небеса, що веселяться, кличе нас земля, що радіє. Воскресіння Христове – це радість всесвітньої радості. Воскресіння Христове живе у віках. Христос своєю смертю переміг смерть і цим засвідчив, що життя на цій землі не закінчується, що існує інший світ духовний, життя вічне, Царство Боже. Цим показав, що смерть над ним не має влади. Воскресіння Христове запевняє нас, що життя продовжується, і ми повинні радіти цій великій радості Воскресіння Христовому. Воскресіння Христове запевняє нас у тому, що Божественний Спаситель не тільки нас учитель, а й Бог Всемогутній, який силою свого Воскресіння, свого Божества, воскрес на третій день із гробу. Ми віримо, що Воскресіння Христове – це велика духовна радість, і ця радість повинна бути в душі кожного християнина. Ми повинні берегти і примножувати. Пасхальна радість – це радість з того року усього людства. Весь світ християнський святкує свято Воскресіння Господнього. Сьогодні по цілому світі, по всій нашій українській землі лунають дзвони, які кличуть нас всіх до пасхальної радості, говорить нам про перемогу добра над злом. Сьогодні ми співаємо «Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу Христу, єдиному безгрішному. Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє співаємо і славимо». Сьогодні Воскресіння Христове ми бачимо очима нашої віри, відчуваємо його своїм серцем, і не тільки очима віри, але й очима святих апостолів, святих жінок-мироносиців і всіх тих послідовників, які були разом із ним, ходили, сприймали святу їжу, доторкалися до його священного тіла. У день свята Воскресіння наші серця наповнюються великою радістю, і ця радість говорить, що вона є найголовнішою радості у кожного християнина. Дорогі у Христі, браття і сестри, всечесні отці, пастирі Церкви Христової, всіх вас я великий день вітаю святом світлого Христового Воскресіння. Вітаю також державну і місцеву владу, військовослужбовців, правоохоронців, які несуть служіння своєму українському народові і захищають мир і радість у нашій вітчизні. Нехай же воскреслий Господь крепить наші душевні і тілесні сили, благословить нас на добрі діла, на подальше щасливе життя, на процвітання нашу Україну, дарує нам мир і єдність у Святому Дусі. Будьте благословені Богом, радість ваша вічна. Володимир митрополит Миколаївський Богоявленський, Пасха Христова, 2017 рік, місто Миколаїв. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!